Захищати батьківщину та її громадян від пожеж і надзвичайних подій завжди було благородною справою. Тож, беручи до уваги значний внесок працівників аварійно-рятувальних служб, пожежної охорони та інших спеціальних формувань, 17 вересня встановлено свято – День рятівника. Ваша повсякденна тяжка праця, яка спрямована на збереження здоров'я і життя людей, праця спрямована на надавання необхідної допомоги постраждалим, відповідальність і самовідданість викликають заслужену повагу і шану громадян області. Рятуючи постраждалих та забезпечуючи їх нормальним життям, ви повертаєте людям оптимізм, надію, віру у майбутнє. Нехай вже ваш високий професіоналізм, відданість присязі і честь будуть надалі спрямовані на достойне виконання завдання во ім'я зміцнення нашої держави. Професія рятівника входить у десятку найнебезпечніших. У дивізії запобігти, врятувати, допомогти – будні рятувальників. Чи на щодня їм доводиться ліквідовувати пожежі, допомагати під час аварії, катастроф, знешкоджувати боєприпаси, часто ризикуючи власним життям заради безпеки інших. З початку року нашими підрозділами здійснено 13 тисяч виїздів на різноманітні події, аварії, дорожньо-транспортні пригоди, пожежі. На пожежах врятовано 80 дорослих та 4 дітей, а також матеріальних цінностей на суму понад 13 мільйонів гривень. На водних об'єктах також врятовано 29 дорослих та 2 дітей. Окрім того, хотів би зазначити, що кожного дня наші піротехніки працюють, вилучаючи, знешкоджують предмети, вибухові небезпечні предмети часів Другої світової війни. І на сьогоднішній день понад 1500 таких предметів було вже знешкоджено. В лавах ДСНС області несуть службу 1770 працівників. Неодноразово за свою завзятість, професіоналізм та високі показники у виконанні службових обов'язків рятувальники Хмельниччини отримували державні нагороди та заохочення від обласної влади. Цього року серед нагороджених Фелікс Лукащук, командир відділення 1-ї державної пожежно-рятувальної частини, що у Хмельницькому. Це моє покликання. Батько працював теж в пожежній охороні, брат працює в державній службі також. На чергування заступаємо, тобто може бути виклики, тобто там врятувати людину, винести задимленого середовища. Чи багато раз теж трапляється, що люди похилого віку зачинені двері, тобто власноруч не можуть відкрити двері. Цього року територія виконання обов'язків подільських рятувальників значно розширилася. Поблизу зони проведення АТО перебувають також наші колеги, це піротехніки, медики. Загалом, з початку проведення АТО наших працівників було відкомандировано понад 30 чоловік. І вже 18 вересня до звільнених населених пунктів на Донбасі відбуває наступна група піротехніків з Хмельниччини.